починався обряд вінкоплетення у нашому селі. Саме весілля відбувалося у неділю, а вінкоплетення – у суботу ввечері. Ми його називали вінки. На вінки сходилися дівчата, дружки, хлопці, дружби, староста обов'язково з дружбами був, ну і молодиці, які співали цих пісень обрядових, які супроводжували вінкоплетення. Весілля – це кульмінаційний момент в житті кожної людини, коли вона досягає повноліття, певного усвідомлення своєї ролі в родині, в громадському житті, суспільстві. З давніх часів дійшли до нас обряди, традиції, пов'язані з укладанням шлюбу, але, на жаль, не в повному вигляді. У сучасному весіллі вже рідко можна побачити навіть невеличкі епізоди тієї багатої давньої весільної обрядовості. А про весільні піснеспіви немає що й казати. Їх можна почути тільки від старожилів. І тому зустріч з живою, діючою традицією – це справжнє свято. В селі Демківці Чемеровецького району Хмельницької області обряд вінкоплетен зберігся у повному обсязі. Як свідчать старожили села, і по сьогодні ця традиція досить популярна серед молоді. Ми це відчули, побачивши молодіжну групу фольклорно-етнографічного ансамблю «Джерело», яким керує Штоль Віталій Володимирович. Цей колектив майже 42 роки існує у селі. Постійна пошукова робота, яка проводиться практично усіма учасниками колективу. Творчий, обережний підхід до реконструкції зібраного матеріалу заохочують все більше молодих людей. І молодь поступово переймає, опановує цю досить цікаву науку, яка, можливо, з часом знадобиться у їхньому житті. Вони дійсно зростали в середовищі традиційного фольклору, бо впевнено, зі знанням справи виконують цей обряд.
плелися два віночки. Один плела старша дружка з барвінку. Молодші дружки складали двоє листочки барвінку, а старша дружка нашивала на вузеньку смужку з полотна ці листочки. Він був приблизно десь довжиною 50 сантиметрів. І коли молоду вже в неділю одягали фату, то на посіл обвивали цей віночок. Другий вінок сплели з аспарагусу. У нас аспарагус називався розмайреном. Молодші дружки обривали гілочки розмайрену, а старша дружка складала гілочку до гілочки, обривала міцними нитками і плела довгий такий віночок. Він повинен був бути у зріст нареченої, тобто молодої, як у нас називають наречену. Цей віночок не повинен був обірватися, бо це була погана прикмета, якщо розірветься цей віночок. А він повинен бути міцним. І навіть приміряти, чи вже достатньо сплели, не можна було на молоді, а приблизно такого зросту дівчину кликали, приміряли до неї і вже визначали, чи достатньо плести, чи ще продовжувати плести. Дівчина мала виходити заміж. Розводів не було, вона не мала права залишити свого чоловіка, піти назад до батьків. А вже як вийшла заміж, то вже там чи добре її, чи погано, вона все одно мусила там жити і ще й тяжко працювати, так як в невістках. Бо дівчина завжди йшла в невістки, а сини женилися додому. І виходячи з цих традицій, з цього побуту, з життя важкого у невістках дівчини, і пісні були такі тужливі і протяжні такі, відповідно до дівочої долі. Ой, да, горі!
батюшки був в церкві на водохреще і святив. Віть яка звичайна водичка. Ви такі попробуйте. Ні, поднімайте, пані, скоріше. Ага. Ні. Thank you.